Уже рік, як Харківська 17-та міська клінічна лікарня працює в умовах відключення електроенергії від сонячної електростанції. Резервне живлення було встановлено минулого літа за сприяння німецьких донорів у межах проєкту благодійного фонду «Repower Ukraine», створеним для боротьби з наслідками російської агресії проти енергетичної системи України. Тоді ж між фондом та мерією Харкова був підписаний меморандум про партнерство та співпрацю в цьому напрямку. Нинішнього літа за сприяння фонду одна із дитячих лікарень міста також отримала автономне електропостачання. Як зазначалося на зустрічі з колективом лікарні, сонячна електростанція на 30 кВт, доповнена системою резервного живлення ємністю 43 кВт на годину, дозволить забезпечити безперебійне електропостачання в паліативному та реабілітаційному відділеннях, а також у неврологічному стаціонарі навіть у нічний час. У нас, на жаль, немає в місті власної генерації, бо 24 березня цього року наш ворог розтрощив всі генератори і всю генерацію, яка була у місті. І ми сьогодні вимушені брати енергопостачання, заживлюватись від інших міст. Вдячні нашим міжнародним партнерам, вдячні за підтримку. Ну і сподіваюся на співпрацю в інших лікарнях міста Харкова. За словами представниці фонду, цього разу до збору коштів на електростанцію для дитячої лікарні Харкова долучилися навіть шотландські школярі. Ми цю кампанію з пошуку грошей проводили майже рік. Ми збирали, як то кажуть, знаєте, з миру по нитці. І от нам зараз вдалося реалізувати цей проєкт. В ньому, зокрема, приймали участь декілька донорів. Це Німецька сонячна асоціація, Європейська сонячна асоціація. А також в чому унікальність цього саме проєкту, тому що долучались до збору коштів навіть громада з шотландського маленького острова Разей. І, зокрема, діти в початковій школі. Вони організували благодійне чаювання, і всі гроші, які були вилучені, їх, звичайно, небагато, але це дуже знаково. За словами міського голови Ігоря Терехова, такі проекти в умовах дефіциту електроенергії не лише допомагають рятувати життя маленьких пацієнтів, а й економлять мільйони гривень бюджетних коштів міста. Зараз ціна на електроенергію зросла, і ці проекти дають дуже хорошу демонструють економіку сьогодні. Тому ми побачимо, скільки буде вона працювати. Я маю на увазі, як ми запустимо її, і скільки буде використовувати і в сонячні дні. І я впевнений, що це мільйони на рік. Якщо брати дві ці лікарні, то це мільйони на рік. Наразі в Харкові реалізується ще один проєкт щодо забезпечення лікарні альтернативним джерелом електропостачання. Також в планах фонду – встановлення сонячних панелей на інших важливих об'єктах Харкова. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада груп.